14 червня у Білгород-Дністровському пройшла конференція начальника відділу освіти за підсумками 2015-2016 навчального року. На початку своєї доповіді Людмила Муржа-Ромощук звернула увагу на досягнення шкіл міста. Майже на 2,5% від минулорічного показника виріс рівень якості знань учнів. Першість тримають школа-сад, ліцей, гімназія та школи номер 3 та 6. За результатами навчальної діяльності 14 наших учнів отримали стипендії міського голови в цьому році і збільшено кількість, тому що спочатку їх було 10, і збільшено їх суму. Сьогодні діти отримують по 250 гривень щомісяця. Крім цього, 1 червня з нагоди Дня захисту дітей було організовано зустріч міського голови з обдарованими дітками і їхніми наставниками. Так само було вручено одноразові премії і дітям, і педагогам, які підготували переможців різного роду конкурсів і творчих, і спортивних, і за підсумками навчальної діяльності. Більше тисячі акерманських учнів з числа обдарованої молоді залучено до участі в різноманітних конкурсах та турнірах. 34 призові місця в області, одне – на Україні. Тобто кожен другий учасник став переможцем обласного етапу. Порівняно з минулим роком це на 20% покращило результати міста. При цьому доволі вдало працювали наші навчальні заклади і за тими темами, які вони обрали. І в цьому році 9 і 11 школа долучилися до міжнародного проєкту «Tempus Innovest» – східне партнерство педагогічних інноваціях в інклюзивній освіті. Продовжено роботу шкіл сприяння здоров'ю, у нас 3-9 школа, залучені до всеукраїнської мережі шкіл сприяння здоров'ю. При цьому наші педагоги під керівництвом методичного кабінету взяли участь у швейцарсько-українському проєкті «Розвиток громадянських компетентностей в Україні». Результативною була участь педагогів міста у фахових конкурсах. Так, Воронова Олена Миколаївна, вчитель історії школи-ліцею, посіла перше місце в обласному етапі за номінацією «Історія» та стала лауреатом всеукраїнського туру. А вчитель школи номер 5 Чумак Неля Васильівна посіла третє місце в області у конкурсі «Класний керівник року». Належну увагу також приділено соціальному захисту дітей. В цьому році у нас 2697 учнів початкової школи і 117 учнів пільгового контингенту були забезпечені безкоштовним гарячим харчуванням. Для цих потреб з міського бюджету було виділено 2 200 000 гривень і 300 тисяч для пільгового контингенту із субвенції державного бюджету. На дошкільну освіту на харчування було з міського бюджету виділено 2 740 000 гривень. Крім того, на відпочинок учнів в денних таборах з міського бюджету виділили 228 тисяч гривень. На ці кошти в 2016 році відпочили більше 2 000 учнів. Також в гімназії, 8-й та 3-й школі створені мовні табори, а в 9-й з дітками працювала волонтер з Канади. Таким чином школярам було легше засвоювати англійську мову. Стабільно функціонували дитячі садочки та позашкільні заклади. Зокрема, колективи «Синте», «Стеремок», «Барвінок», «Пірует» в цьому році так само стали лауреатами міжнародних всеукраїнських конкурсів. Хореографічний ансамбль «Пірует» наказу Міністерства освіти отримав звання «Зразковий художній колектив». Сучасна студія співу «Час мріяти» знову підтвердили свої високі досягнення, стали лауреатами всеукраїнських і міжнародних фестивалів та конкурсів. Вперше за 6 років наші судомедалісти отримали золото на всеукраїнських змаганнях. 8 проєктів Малої академії наук стали переможцями за підсумками обласних етапів. 110 вихованців дитячої юнацької спортивної школи стали чемпіонами Одеської області. Всього завойовано 10 золотих і 65 срібних та бронзових медалей, серед яких є бронза на чемпіонаті світу з акробатики. Також за цей рік для 3 шкіл міста закупили мультимедійні проєктори. В 4 та 5 школах обладнано комп'ютерні класи. А нещодавно виділили 500 тисяч на миючі засоби в садочки міста. І, як пообіцяла Людмила Муржа Ромощук, дуже скоро їх запаси поповняться. Також начальник відділу освіти звернула увагу і на проблеми з підручниками. Коли в учнів з'являться недостаючі посібники, в відділі освіти поки не знають, але намагаються вирішити це питання якомога швидше. Наталія Чеботар, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.